Вівторок, 6 жовтня, програма «Місто» з новинами дня, в студії Анна Паукова. Вітаю вас. На початку випуску стисло про головні його теми. Право на правову допомогу. Більше 40 юристів області надають безкоштовні консультації бійцям АТО. З повагою до віку і досвіду сьогодні в Палаці культури металургів вшановували ветеранів праці підприємства «ArcelorMittal Кривий Ріг». Субсидії – це просто. 70 тисяч криворізьких сімей вже отримали житлову субсидію у 2015 році. Школа прогресивних майстрів. 55 років відзначив Криворізький центр професійної освіти робітничих кадрів торгівлі і ресторанного сервісу. Сьогодні – день охорони місць проживання. До всесвітньої екологічної акції долучився колектив 4-ї школи. На молитву до святої покровительки гірників. На житломасиві Інгулець відкрили та освятили храм великомучениці Варвари. У Кривому Розі бійці АТО отримують безоплатні послуги в центрах вторинної юридичної допомоги. В нашому місті таких центрів два. З обома Дніпропетровською облдержадміністрацією підписано меморандум про надання послуг бійцям. Безкоштовну первинну допомогу учасникам АТО у всіх 22 райдержадміністраціях області надають 40 юристів. Про це йшлося на прес-конференції в Дніпропетровську. Понад 1500 бійців звернулися до Центру допомоги учасникам АТО та членам їх сімей, що діє при Дніпропетровській облдержадміністрації. Відкрився він у червні і щодня приймає по 10-20 демобілізованих бійців, розповідає його координатор Наталія Шуліка. Ми працюємо майже 4 місяці. За це час через центр пройшло більше 1500 людей. Це і телефонні дзвінки, і особисті звернення. И обращения, которые поступают к нам по электронной почте. То есть все средства коммуникативные задействованы для общения с участниками АТО. Якщо раніше питання в основному стосувалося отримання посвідчення учасника бойових дій, то зараз акценти змінилися. На сьогоднішній день більш-менш понятна схема з отриманням учасника, тобто вже якби понятна. Поэтому ребята начинают переключаться, пока ожидают получения этих статусов, на земельные вопросы, на льготные вопросы. Очень много возникает вопросов, когда в больницах областного подчинения, либо городских, ребятам или членам их семей отказывают бесплатного обслуживания. Мы требуем того, чтобы закон захищав наших ребят, які повертаються, да, і він обов'язково до виконання везде. Консультації з правових питань бійцям АТО безкоштовно надають юристи, які працюють у державних структурах. У нас по області більше 40 юристів, які працюють в державних структурах, які допомагають учасникам АТО в інформаційному, в консультаційному якомусь плані, тобто які оказують первинну правову допомогу. Крім того, в області діють 8 центрів безоплатної вторинної юридичної допомоги. 3 з них у Дніпропетровську, по одному в Дніпродзержинську, Нікополі та Павлограді. 2 таких центри працюють у Кривому Розі. Ми підписали меморандум з центрами безоплатної вторинної правової допомоги об оказанні іменно учасникам АТО, незалежно від того, є у них удостовірення чи у них тільки справка. Наши адвокаты бесплатной вторичной правовой помощи готовы оказывать юридические услуги, если в этом есть такая необходимость. Опять-таки, по всей области сеть бесплатных центров предоставлена. Дізнатися про те, як отримати первинну чи вторинну юридичну допомогу, можна у Центрі допомоги учасникам АТО та членам їх сімей в Дніпропетровську за телефонами 056-742-86-62, 068-679-89-61. У Кривому Розі центри безкоштовної вторинної правової допомоги працюють за адресами: вулиця Балакіна, 2 та проспект Миру, 7Б. У Палаці культури металургів сьогодні вшановували ветеранів праці ArcelorMittal Кривий Ріг. Такі зустрічі з нагоди Дня людей похилого віку проводяться традиційно, попри те, що частина ветеранів свої трудові роки провела на підприємстві з іншою назвою, під іншим керівництвом. Увага до віку і досвіду – велика цінність, поділилися учасники зустрічі з нашим кореспондентом Тетяною Васильєвою. У ArcelorMittal Кривий Ріг понад 20 тисяч ветеранів праці. На підприємстві не забувають цих людей та намагаються підтримувати їх. З нагоди Дня людей похилого віку творчі колективи Палацу металургів сьогодні влаштували для них ось таке свято. І цим культурна програма не обмежилась.
Екскурсія буде в Давидовський парк. От, нам правком виділяють два автобуса на 80 чоловік. От, і, согласно поданим заявкам, хто желає поїхати, ми удовлетворимо просьбу. Там оплачена екскурсія, оплачені і другі міста, де вони будуть, побувають. Місто дуже прекрасне, красиве, пейзажне. У Раді ветеранів підприємства справ вистачає. Відвідати своїх у лікарні, надати матеріальну допомогу, допомогти з оздоровчими путівками. Щорічно пенсіонери, які мають інвалідність, отримують 1000 гривень матеріальної підтримки. Попри нестабільні роки в країні, ветерани праці «Арселормітал Кривий Ріг» відчувають увагу до своїх потреб. Дзвонять постійно профілакторії. Це дуже прекрасне, мощніше медичне обладнання. Всякі процедури для ветеранів раз в 4 роки безплатно. А так, ну, за 300 з чим-то гривень – це прекрасно, я вважаю, для пенсіонера, ветерана нашого комбінату. Сьогодні у залі зібралося 500 ветеранів, які більшу частину свого життя присвятили металургійному гіганту. І не без цих людей передається досвід і любов до рідного підприємства нинішнім молодим працівникам АМКР. Этот опыт вы можете передать только через встречу лицо в лицо с вашими детьми и с другими людьми. Сегодняшний день позволяет сказать нам спасибо, благодарю за это, что могу с вами здесь встретиться. Так что еще раз всего хорошего здоровья, это самое важное, и удовлетворения с вашей молодежью. Огромное вам благодарность за то, что вы сделали для нашего предприятия. Несмотря на вашу стойкость, на ваше трудолюбие, мы делаем тоже соответствующие выводы, идем дальше и дальше. Комбинат продолжает работать не без вашего участия. Сейчас внедряются в жизнь новые проекты. Это и строительство новой 5-6 коксовой батареи. Это и внедрение пылеугольного дымдывания на нашей девятке. Поэтому идем вперед. Слова шани і подяки звучали зі сцени і від міської ради ветеранів та колишніх працівників «Криворіжсталі». Я один з тих багатьох сотень людей, які пройшли «Криворіжсталь». «Криворіжсталь», яка відкрила мені дорогу, як іншим людям, дорогу безмежний світ. «Криворіжсталь» вчила колективізму, відповідальності за справу, за поручену. І це була велика школа, це була школа життя, і я завжди розповідаю дітям, розповідаю внукам про ті вже далекі сьогодні роки. Я всім желаю від душі мирного неба, яке, в першу чергу, для нас всіх найголовнішим – здоров'я і всяческих благ. Я дуже горд, що мені теж довелося 30 років проработати на Новокриворіжському блоці. Я вирос там і, по суті діла, вся моя, так сказать, трудовая деятельность связана с ним. И сегодня особенно приятно в этом зале поздравить всех с этим праздником. Люди шанованого віку сьогодні живуть своїм непростим життям, обтяженим хворобами і недостатньою забезпеченістю. Проте саме зв'язок із молодим поколінням, відчуття потрібності і елементарна увага до їхніх проблем додає ветеранам стійкості і сенсу буття. Дехто з них черпає сили у творчості. Ось і сьогодні разом із виступами дитячих колективів свій талант дарували колегам старші артисти Палацу культури «Металургів». За тиждень усім причетним до опалювального сезону треба бути повністю готовими до пуску теплоносія в квартири городян. Про це йшлося сьогодні на засіданні штабу з підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Подробиці далі. Жовтень – традиційний місяць початку опалювального сезону. І хоч поки що погода радує городян теплом, кліматична норма цього періоду, за прогнозами синоптиків, зовсім скоро нагадає про себе. З огляду на цю обставину, левова частка уваги на засіданні штабу з підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період була прикута саме до пуску тепла в місті. Аби мінімізувати втрати, для теплоенергетиків дуже важливо заповнити усі мережі. І з цим завданням вони вже майже на 100% впорались. Залишилось ще владнати деякі питання по договірних відносинах з постачальниками газу та електроенергії. Як зазначив Григорій Вербицький, міський голова поставив завдання усім службам у тижневий термін підготуватись до вірогідного початку подачі тепла в установи соціального призначення та у селі городян. Бути готовим працювати в суботу і воскресенье. Якщо прогноз погоди не поміняється, значить субота, воскресенье будуть жнива. Організувати, ще раз перевірити,
дозаповнить до п'ятниці все те, що залишилось незаповненим. Перевіряйте об'єкти, дома, школи, дитячі садики, все, щоб було з водою. Готовтесь к роботі. На засіданні також обговорювалися питання благоустрою, підготовки роботи транспорту у холодну пору року та будівництва нових об'єктів міської інфраструктури. Майже 245 тисяч сімей Дніпропетровщини отримали житлову субсидію у 2015 році. Це вдесятеро більше, ніж минулоріч. До програми державного субсидування залучені на сьогодні 70 тисяч криворізьких родин. Їм буде значно простіше розраховуватися за житлово-комунальні послуги під час опалювального сезону. Вкотре про субсидії. Далі. Тепла жовтнева погода наче входить у положення містян і віддаляє початок опалювального сезону. Проте заощадливі помірковані криворізці вже оформили собі субсидії на оплату житлово-комунальних послуг і спокійно очікують на нові платіжки. Ті, хто вже пройшов процедуру оформлення державної допомоги, запевняють, все відбувається просто і скоро. Проще стало оформляти субсидії, нужно не боятися, нічого страшного нет. Девочки хорошие, всегда вежливые, внимательные. Так что если кто-то не знает чего-то, подскажут. Так что я думаю, всем оформлять субсидии, бояться нечего. Потому что в отопительный сезон всем будет очень трудно. Спеціалісти управління праці і соцзахисту населення не втомлюються повторювати громадянам, що не варто втрачати реальну можливість скоротити свої витрати на оплату за житло і тепло у ньому. На сегодня порядок оформления субсидий упрощен для населения. Поэтому для того, чтобы оформить субсидию, необходимо заполнить только два документа. Это заявление и декларация о доходах. Эти два документа предоставить в Управление труда и социальной защиты населения по месту регистрации. Это можно или лично, или записавшись на прием, взяв талончик на удобное для человека время, или отправить документы почтой. Такая возможность тоже есть. За новим положенням, борги за комуналку не є перепоною для оформлення родиною субсидії. Не зважає комісія і на наявність двох помешкань чи двох авто, наявність працездатного та непрацюючого члена сім'ї, здачу в наймання квартири, покупку товарів чи послуг на суму меншу за 50 тисяч гривень. При схвальному рішенні комісії субсидія може бути призначена навіть тоді, коли у помешканні є прописана людина, яка фактично там не проживає. Для того, чтобы предоставить документы на комиссии и подтвердить то, что действительно один из членов семьи зарегистрирован, а фактически проживает по другому адресу, достаточно предоставить справочку. То ли, может быть, это будет справочка об учебе, то ли это будет справочка о месте работы в другой административной единице, или, может быть, о проведении лечения, или, может быть, другие причины. В случае, если такой справочки семья предоставить не может, тоже есть вариант назначения субсидий через комиссию, то есть составляется акт обследования жилищно-бытовых условий работниками управления труда и социальной защиты, выносится рассмотрение этот вопрос на комиссию и решается, скажем так, положительно в сторону человека вопрос назначения субсидий. Субсидія нині призначається на 12 місяців, тому людям, яким державні виплати подовжені автоматично з травня, не мають потреби додатково звертатися до відповідних служб. Разом з цим спеціалісти районних управлінь праці та соцзахисту населення готові допомогти усім бажаючим вирішити питання про призначення державної допомоги на їхню користь. Криворізька теплоцентраль до опалювального сезону готова. Все технічне обладнання пройшло в необхідний ремонт і гідравлічні випробування. Водночас на підприємстві готові належно реагувати на звернення та скарги споживачів. Цією метою тут створений єдиний контакт-центр. Подробиці в сюжеті Юлії Сиротюк. Контакт-центр Криворізької теплоцентралі був створений ще два роки тому. Завдання співробітників центру – оперативно реагувати на звернення абонентів підприємства. Для того, щоб надати компетентну і оперативну підтримку, всі оператори проходять відповідне стажування. Начала работать в прошлом году, то есть у меня была небольшая стажировка, нас обучили, как правильно нужно отвечать людям на те или иные вопросы. Я принимаю вызовы по различным, не знаю, там порыв или аварии, стараюсь оперативно среагировать, передать всю информацию на эксплуатационный район для того, чтобы решить данную проблему. Наиболее часто задают нам люди вопросы, касающиеся, конечно, это возобновление горячего водоснабжения в жилые дома. Также к нам обращаются люди по возможной процедуре отключения централизованного отопления, горячего водоснабжения в рамках действующего на сегодня законодательства. Также в наш отдел можно обратиться с заявочкой по вопросам благоустройства и по вопросам возобновления теплоизоляции на трассах.
Мешканці 4 районів міста можуть звернутися до контакт-центру з усіх питань щодо теплопостачання від джерел Криворізької теплоцентралі. По вопросам включения, отключения, отопления горячей воды, по вопросам, которые возникают, связанные с непредвиденными какими-то ситуациями, там аварийные ситуации, ситуации, связанные там с порывами как внутридомовых систем, так и сетей квартальних, магістральних і так далі. Дзвонити і писати до центру можна цілодобово. Тут запевняють, жодне звернення не залишиться без відповіді. Наші телефони 499-96-69, це наш кол-центр. Це багатоканальний телефон, по якому ви можете з нами зв'язатися. Телефон нашого відділу непосередственно 409-95-12. 067-566-96 – это мобильный телефон круглосуточный. Пожалуйста, будьте бдительны, если вы видите какие-то действия со стороны неизвестных лиц, которые могут привести к тому, что либо снимется, там, допустим, изоляция, да, или там, может быть, что-то вырезают, то есть что-то, что вас настораживает. Пожалуйста, звоните нам тоже по тем же телефонам. Сьогодні в Дзержинському районі некерований легковий автомобіль перетнув трамвайні лінії і в'їхав у бордюр. Водієві за кермом стало зле, він знепритомнів. В результаті аварії постраждав, на щастя, лише транспортний засіб. Водитель автомобіля «Део», двигаясь по вулиці Рженікіза, не справився з управлінням і завершив з'їзд з проїжджої частини. Із-за того, що водителю при управлінні автомобілем стало плохо, на місце происшествия було визвано карета скорой помощи, водителю была оказана первая медицинская помощь. Хотелось бы обратиться к водителям, чтобы следили за своим здоровьем и в случае плохого самочувствия не садиться за руль автомобиля, потому что это может привести к фатальным последствиям. 32-річний криворожанці інкримінують посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Протягом майже 2 років зловмисниця поширювала в соціальних мережах антиукраїнські матеріали, направлені на зрив мобілізації. Відкрито закликала до підтримки злочинних дій терористів, так званих ЛНР, ДНР, та до створення псевдореспублік в інших областях України, повідомляє прес-центр СБУ. Нині мешканку Кривого Рогу затримано, у злочині вона зізналася і розповіла, що за спробу припинити незаконну діяльність куратори зі спецслужб Російської Федерації погрожували їй розправою. Деталі зізнання далі. Я жительниця міста Кривий Рог. Изначально подписалась на проросійське сообщество во время всем известных событий на Майдані конца 2013 года. Представители данных сообществ время от времени писали мне различного рода сообщения. В начале 2014 года гражданин Российской Федерации предложил администрировать одну из сепаратистских групп. Я согласилась с целью, чтобы время от времени получать какую-то альтернативную информацию. Но со временем я поняла, что мое мнение в корне расходится с данными сепаратистскими настроениями пророссийскими. Я решила прекратить свою деятельность, на что получила угрозы и шантаж со стороны данного гражданина Российской Федерации о том, что все мои данные, вплоть до номера телефона, будут переданы украинским националистическим организациям. Если кто-то окажется в такой ситуации, просьба ничего не бояться и не вестись на провокации данных людей. Інформаційний випуск продовжується, і далі ми розкажемо про таке. Школа прогресивних майстрів. 55 років відзначив Криворізький центр професійної освіти робітничих кадрів торгівлі і ресторанного сервісу. Сьогодні – день охорони місць проживання. До всесвітньої екологічної акції долучився колектив 4-ї школи. На молитву до святої покровительки гірників. На житломасиві Інгулець відкрили та освятили храм великомучениці Варвари. Криворізький центр професійної освіти робітничих кадрів торгівлі і ресторанного сервісу відзначив 55 років з дня створення. Про успіхи закладу на ниві підготовки кваліфікованих кулінарів і продавців на ювілейних урочистостях чула наш кореспондент Марія Семенова.
55 років підготовки фахівців торгового та ресторанного бізнесу, напруженої методичної та викладацької роботи, досягнень та професійного розвитку. Вчора в Палаці культури Саксагань урочисто відзначав свій ювілей Криворізький центр професійної освіти робітничих кадрів торгівлі і ресторанного сервісу. За свою історію він був і школою кулінарного мистецтва, і профтехучилищем, але висока якість викладання лишається незмінною. Майстри викладачі займаються постійно інноваційними технологіями для навчання і виховання своїх учнів. Приймаємо активну участь в міжнародних виставках, де отримали дипломи, срібні та золоті медалі. Учні наші постійно приймають участь в міських, обласних, всеукраїнських конкурсах фахової майстерності. І завдяки нашим висококваліфікованим працівникам вони займають теж призові місця. Випуск за часи існування нашого навчального закладу склав більше 16 тисяч. І наші учні працюють за фахом, працюють на робітничих спеціальностях, на керівних посадах в торгівлі та ресторанному сервісі. Це один у нас із кращих таких професійних закладів, такого спрямування торгівлі і ресторанного сервісу. Вони насправді готують дуже хороших фахівців, хороших. Вони мають гарні відгуки із тих баз практики, де вони проходять. У них прекрасна база своя, у них прекрасний гуртожиток. От вони, знаєте, мають багато своїх досягнень, скажімо, у позакласній роботі. Багаторічний успіх закладу був би неможливим без самовідданої праці його викладацького колективу. Тому з нагоди ювілею за плідну працю і професіоналізм міськими та районними грамотами і подяками були нагороджені майстри виробничих цехів, методисти та викладачі закладу. Внесок центру в забезпечення професійними кадрами ресторанної і торгівельної галузі міста заслуговує окремої подяки. Оці цифри свідчать про те, що ваш заклад є конкурентно спроможним і в освітній сфері, і на ринку праці. Ви навчали і виховували учнів, істинних патріотів своєї справи і свого міста. Працюють ваші випускники і у роздрібній торгівлі, і у відомих закладах ресторанного господарства нашого міста, і у їдальнях на промислових підприємствах. І як результат, це дуже приємно бачити, що діти состоялись, що вони виправдали ваші надії. Для нас велика честь сьогодні бути на вашому торжестві і поздравити вас від імені народного депутата України Костянтина Юрійовича Павлова. Хочеться пожелати вам крепкого здоров'я всім, ученикам інтересної, увлекательної учоби, професіоналізму, майстерства. Набирайтесь його побольше від своїх учителів. Конечно же, педагогам хочется пожелать мудрости, терпения и гордости за своих учеников. Где бы вы потом ни находились, чтобы вы всегда помнили, кто вам дал старт, кто вам дал путевку в жизни. Вихованці центру постійно беруть участь у конкурсах і фестивалях, міжнародних виставках, змаганнях з професійної майстерності і завжди демонструють високий рівень підготовки. Ця якість професійної освіти і забезпечує випускникам закладу успішний кар'єрний розвиток. Мені дуже подобається готувати страви. Вибрала саме 62-е училище, тому що дуже багато знайомих, які працюють в ресторанах, в великих підприємствах, саме закінчили наше училище. Зараз проходжу практику в ресторані, в суші-ресторані, тому я хочу працювати далі там. Я навчаюсь на контролера-касира, оператора комп'ютерного набору. Багато чого дізналася про цю професію, і вона мені вже дуже сподобалася. Я хочу після закінчення цього навчального закладу піти далі у вищий навчальний заклад по цій самій професії. Центр був створений 55 років тому у відповідності з потребами того часу у кваліфікованих продавцях та кулінарах. Але часи змінюються. Інновації в галузі, нові технології та поява сучасних професій потребують підготовки прогресивних кадрів. Викладачі обіцяють і нині, і надалі тримати високу марку свого закладу. Криворізькі ветерани-прикордонники вшанували загиблих героїв підрозділ «Зелених беретів» у часи Великої Вітчизняної війни. Ціною власних життів зупинив цілу ворожу дивізію. Тепер їхній останній рубіж у місті Синельниково місцеві мешканці перетворили на меморіал, куди на річниці бою з'їжджаються прикордонники з різних куточків України. Із місця події повернулася наша знімальна група.
Віднині у лісосмузі поруч із містом Синельникове ростимуть криворізькі дуби як символ міцності та непохитності. Поряд із окопами прикордонників, які так само міцно і непохитно насмерть стояли проти німецьких фашистів. Дерева до польового меморіалу побратимам привезли криворізькі ветерани-прикордонники. У Синельникове щороку приїздить чимало зелених кашкетів. Як тих, хто й зараз на службі, так і тих, хто вже на заслуженому відпочинку. Військовослужбовці кажуть, прикордонники – це саме ті підрозділи, які першими зустрічають ворогів і останніми випроваджують їх із рідної землі. Поміж цими акаціями й досі збереглися рови, які у далекому 41-му році були окопами для прикордонників, які ціною власних життів дали можливість провести евакуацію. 1-2 октября 1941 года бойцы, пограничники 95-го Надвернянского погранотряда держали оборону. На станции Синельниково-1, Синельниково-2 было сосредоточено очень большое количество ценных грузов, которых надо было вывести вглубь страны. Воинам-пограничникам была дана команда продержаться час-два для того, чтобы эвакуировать грузы. Воины-пограничники в течение суток, с утра до позднего вечера, сдерживали натиск. За словами пошуковців, на Синельникове наступала група Клейста. Танки були вже у Іларіонові, Раївці і направлялися на залізницю. У 5-й загальноосвітній школі був штаб підрозділу, про що нагадує меморіальна дошка та прикордонний стовп. 900 бійців 95-го надвернянського прикордонного загону із гвинтівками та ручними кулеметами стали на шляху танкової дивізії. Та попри нерівність сил, прикордонники підбили 9 танків, понад 10 автівок. 9 ворожих солдатів взяли у полон. Німці не чекали такого опору. Тому бій і був тут з ранку до вечора. І коли вже прибіг зв'язківець і доповів, що мов все, наказ відступати, то відступати вже було нікому. В основному були тут убиті, тяжко поранені бійці. Вийшли групками по 10, по 15 чоловік і десь аж під Донецьк. Говорять, що 350 чоловік вийшло. Останні залишились. Євген Трошенко розповідає, тут в одному окопі пліч-опліч стояли бійці з усіх куточків колишнього Радянського Союзу. Усі як один мужньо дивилися в очі ворогу. Жоден не залишив позицій. Нині тут у лісосмузі лежать камені з іменами. За кожним таким каменем трагічна історія загиблого молодого хлопця, якому б жити та жити, аби не війна. Як кажуть прикордонники, свій бойовий шлях підрозділ завершив під Савурмогилою, яка й нині стала місцем важких боїв для вже сучасних українських солдатів. Демобілізований командир батальйону Нацгвардії Олександр Криштоп каже, як тоді в одному пориві йшли у бій, так і тепер. Незалежно від скільки часу пройшло, але внуки, правнуки так же стояли, от як далі позиції, так з позиції ніхто не уходив. Независимо от того, бомбежка, не бомбежка, танк, не танк, но парни стояли до конца. Сейчас знаю, что позади Украина и семья. Все парни понимают, что эту задачу нужно выполнять только потому, чтобы эта операция как началась, и так она там и осталась. И как можно быстрее это все прекратить. Чимало демобілізованих побратимів Олександра вже повернулися на фронт на схід країни. Інші поки готуються і найближчим часом вирушать на передову. Бо це патріоти, яких батьки виховували на прикладі героїчних подвігів дідів. Сучасні військові ладні на все, аби вберегти свою батьківщину та рідних. І ось такі історично-пізнавальні заходи сприяють вихованню молоді, вважають ветерани-прикордонники. Скорб о погибших товарищах, але це скорб, це гордість. За них, за то, что они отстаивали, я считаю, что такие мероприятия должны проводиться чаще и чаще. Потому что это один из способов, когда надо воспитывать молодежь не на пальчиках, не на словах, а на самом деле на том патриотизме, который проявляли наши бойцы в годы Великой Отечественной войны. Вшановуючи подвиги тих далеких часів, учасники заходу схилили голови й перед самопожертвою сучасних українських солдатів. І кожен, хто стоїть у формі, сподівається, що їх не забудуть. І тих, хто загинув понад 70 років тому, і тих, хто віддає своє життя сьогодні. Бо вони роблять це заради нас, заради нашого мирного життя.
Сьогодні у світі відзначають День охорони місць проживання. Вже 36-й рік поспіль свідомі мешканці планети Земля виходять на прибирання, озеленення та порятунок живого навколо себе. Як долучилися до всесвітньої акції, у Кривому Розі бачила наш кореспондент Ярослава Токмакова. Уже другий день поспіль на подвір'ї школи номер 4 кипить робота. Вчора тут готували ґрунт, розчищали клумби та прибирали сміття. А сьогодні зранку висадили 30 молодих дерев. За два десятки учнів під пильним наглядом біолога викопували, поливали, садили та впорядковували майбутню алею. Ми облагоражуємо територію школи, висаджуємо кілька рослин, які предоставив нам фонд «Добро довкілля» разом з ботанічним садом Кривого Рога. Це магнолія і туя. Осінню ми ще посадимо можжевельник. Учні старших класів залюбки долучилися до акції, адже школа – це їх спільний дім. Тут поруч із минулорічними деревами вони висадили туї. Саджанцям давали імена, фотографувалися на пам'ять та головне, на думку старшокласників, це створити традицію, яку продовжать уже наступні покоління випускників. Ми дуже раді, що ми в цьому поучаствовали, так як ми є учениками 11 класу. Ми уйдем со школы в следующем году, ну а деревья – это как частичка нас, которая останется здесь. Сегодня мы постарались на славу все, для того, чтобы облагородить не только нашу школу, а и просто принести в город больше зелени, так как все знают, что деревья – это кислород, и чтобы все будущее поколение нашей школы вспоминали этот день, именно этот выпуск 2015-2016 года, и чтобы говорили, это они нам посадили деревья. Не побоялись запалити свої піджаки і старші наставники. Вони не лише керували процесом висадження дерев, а й разом з дітьми озеленювали та покращували екологію міста. Така акція у 4-й школі проводиться уже не вперше. І саме завдяки спільному опікуванню природою у неї з'явилася школа-побратим у селищі Новолатівка. Дійсно, нас фонд з цією школою здружив, у нас оказалось багато общого. Діти познайомились, діти вже переписуються і в соцсетях, і спілкуються, і созванюються. Ми висадили, там почали висаджувати клумбу дружби, а тепер плануємо в цьому році висадити алею дружби. Почали ми сьогодні з магнолії, з туї, а 21-го числа плануємо також навестити, от після дня вже казачества, навестити наших друзів в Новолатівській школі і висадити там, провести це мероприятие. Совместний і висадити там аналогічну алею дружби уже з тими рослинами, які ми посадили здесь. Уже другий рік поспіль у проведенні Дня охорони місць проживання колективам обох шкіл допомагає громадська організація Міжнародне бюро екологічного захисту. Саме вони забезпечують учнів саджанцями дерев та квітів. В організації упевнені, коли навесні дерева, висаджені учнями, зацвітуть, до акції долучиться ще більше криворіжців. Для нас, для криворожан, этот день очень важен. Почему? Потому что в связи с масштабной разработками горнорудных предприятий, с масштабными использованием земель под сельское хозяйство, развитие города, у нас практически не осталось нетронутых мест обитания. То есть это их нетронутые места можно посчитать отдельными гектарами. То есть это очень маленькие площади. Конечно, их надо сохранять, приумножать, да? Но в том числе надо обращать на это внимание и создавать новые места обитания. И не обязательно выносить за пределы города, их надо создавать прямо в городе. Вот мы начали с центра города. Храм Святої Варвари Великомучениці, що на житломасиві Інгулець, отримав змогу приймати більше парафіян. Силами громади він добудовувався 12 років. В суботу храм було освячено, в його стінах пройшло перше богослужіння, яке відвідала наша знімальна група. Свята Великомучениця Варвара прийняла страждання за віру Христову. Її вважають покровителькою гірників. Тому, коли 12 років тому стало питання, як назвати новий храм, сумнівів не виникало. Ще у 2007 році люди приходили помолитися святій Варварі до її величної ікони, але парафіяни потребували храму, де б можна було спокійно віддатися молитвам. Тоді отець Іван зробив те, що зазвичай роблять священники в такому випадку. Звернувся по допомогу до керівництва одного великого та небідного підприємства. Але отримав відмову. Спочатку була певна обіда, але ж потім ця обіда пройшла, я зрозумів, значить мені не тією дорогою йти, якою йдуть всі. Можливо, широка дорога не веде туди, куди треба, а треба йти тою тернистою важкою дорогою. І ось тоді я зрозумів це, і тоді з того часу більше ми ні до кого не зверталися, ні до кого ми не просили, нічого, ніколи, але просили у Всевишнього Бога, Господи, допоможи нам. Як має бути, так нехай буде. Нехай буде воля Твоя, але не наша ні в якому разі. Нехай буде воля Твоя. І сталося так, що Господь почав приводити дуже хороших людей. Хороші люди допомогли. Єдиною була вимога, щоб поміч надходила від щирого серця і щоб гроші були чесно зароблені. Будівництво тривало 12 років.
Спочатку звели нижню частину храму, де й проходили богослужіння, і ось нарешті величний храм Святої Великомучениці Варвари Української Православної Церкви Київського Патріархату у вбранні національних кольорів відчинив свої двері. І що священники відзначають з особливою гордістю, звели його виключно на кошти парафіян, без жодної спонсорської допомоги. Довго чекали цієї події люди і сприйняли її як велике свято. По-перше, прихожан буде дуже багато приходити, тому що маленьке приміщення було, не всі поміщалися. Ну і дуже рада, що українська культура зраждається. Яка це радість для нас. І ми практично, я скажу, зробили все. Не достатки, ще є які, можна сказати. В основному все зробили. І дивіться, яка благодать у нас сьогодні прекрасна. Українська церква, вона якраз відроджує українство. Віра, любов – це завжди добре. Це ліпше, ніж смерть і війна. Освятити храм приїхав керуючий Дніпропетровською єпархією єпископ Симеон. Він і провів перше богослужіння. Тому що в тому чи іншому храмі, в першу чергу, сьогодні молимося за мирне небо над головою. Ми закликаємо і просимо волонтерів бути ще небайдужими далі до своєї справи. Ми молимося за український народ. І через те я радію, і сьогодні, маючи таку велику справу, як освятити храм, радію, що українська церква в даному випадку теж має свій зріст, духовний зріст. Це зріст не лише кількістю людей, а ще й зріст є храмовий зріст, коли будуються і освячуються нові храми. Разом з єпископом молилися багаточисельні прихожани Варварівського храму. І хоч молитва – справа особиста і таємна, було зрозуміло, чого просили люди в своїх щирих зверненнях до Бога. У цьому всі сьогодні єдині. За мир, за спокій, за здоров'я всіх. За здоров'я, за мир. Саме головне – мир і здоров'я. Щоб усіх було здоров'я і щоб мир був у нас. Я молюся завжди за Україну, за людей українських, за відродження України. Люди вірять, що в цьому допоможе їм свята Варвара, до часточки мощі якої можна доторкнутися серцем, відвідавши храм на Інгульці. 17 грудня прихожани з особливим піднесеним настроєм відзначають День Святої Варвари. Тепер місця в храмі вистачить всім. Так що на 17 грудня запрошуємо вже в Варваринський храм покровительки гірняків. Завдяки програмі «Місто нашими руками» у Кривому Розі втілено вже чимало корисних проєктів. Днями в Інгулецькому районі побільшало місць для відпочинку малюків. Про відкриття дитячого майданчика – наш наступний сюжет. У стрімкому ритмі життя дорослі прагнуть скористатись кожною вільною хвилиною, аби провести її зі своїми малюками. Тож дитячий майданчик просто у дворі – радість дітям та їхнім батькам. Мешканці ОСББ «Інгулець-23» стали переможцями корпоративної програми Метінвесту «Місто нашими руками». Завдяки гранту 75 тисяч гривень на їхньому подвір'ї з'явився барвистий осередок дитячих розваг. В нашому дворі була дитяча площадка, але вона була дуже стара. Їй було більше 35 років. И благодаря конкурсу, который проводил Метинвест, дружно решили все это сделать, поменять полностью оборудование на детской площадке, песком его полностью засыпать, в общем, привести в порядок. Завдяки проекту біля 41-го будинку по вулиці Каткова з'явились гойдалки, спортивний та ігровий комплекси. А для зручності усіх мешканців облаштували паркінг. Працювали гуртом, аби якнайшвидше здійснити дитячу мрію. Очень большое спасибо этому проекту. Мы очень рады. Наш папа также принимал участие в этой стройке. Мы очень довольны, что детки будут у нас играть здесь. У меня возле дома нет такой площадки. Я буду всегда ходить сюда гулять, прыгать, развлекаться. И с тренировки, когда буду идти, тут все дети гуляются. Все хорошо, весело всегда. Тут мы будем стрибать, да? Да. Заниматься на турниках, качаться, будем кататься с горки в мячиках, выбивно выиграть. Інгулецький комбінат вважає соціальні інвестиції одним з пріоритетних напрямків своєї роботи. Тому проекти, спрямовані на розвиток дітей та створення комфортних умов для їхнього дозвілля, завжди у числі переможців конкурсу «Місто нашими руками». Ми впевнені, що сьогоднішня нова, красива дитяча площадка прийдеться по душі не тільки діткам, але й нашим взрослим родителям. Ми старалися учитувати всі потребності дітей і родителів, тому вийшла така ярка, красочна і весела наша дитяча площадка. Мешканці ОСББ перетворили відкриття майданчика на справжнє свято з веселими піснями і розвагами. Безперечно, майданчик полюбився маленьким інгульчанам. Їх і припрошувати не треба було. Кожен одразу вподобав для себе розвагу.
Свіжа інформація завтра у програмі «Місто». Вмикайте Рудану у звичній порі. На цьому все. З вами була Анна Паукова. Бережіть себе і тих, кого любите.